Знаю, що почати, то я почну з декрету. Декрет згідно з каноном 297, параграф 1 і 970, параграф 1 Кодексу канонів Східних церков, ось цим декретом приймаю зречення всечесного отця Володимира Шафрана з уряду пароха релігійної організації парафії Покрова Престої Богородиці, місто Бучач, Бучацького деканату Бучацької єпархії Української Католицької церкви, подано 07.10.2021 року. Зобов'язую вас порядкувати все, що належить парафії, та передати тому, кому буде доручено вищезгадана парафія. Вдячний за працю і послуг. Благословення Господні на вас. Дмитро Григорак, єпарх Бучацький. Це, дорогі брати і сестри, тягнулося довго. 2 роки ще тягнула ця процедура, бо по канонах цих, які тут написано, 75 років я мав написати заяву і здригтися уряду. Але 2 роки тому єпископ не прийняв мене заяву, не підписав, сказав, що ще ви ще можете служити. Але і в мене вже сили не є великі, чи як сказати, і треба вже залишати, давати дорогу молодше. Ви всі знаєте, що я родився 9 жовтня 1944 року в селі Ростока Велика Польщі. Великій християнській родині Шафранів і Репелі. Дідусь Петро Репела був війтом там, в тому місці, і він за його працю був нагороджений польським урядом медаллю. Мій батько служив в армії і в 39-му році воював, Польща воювала проти Німеччини, і рік був в полоні. Вийшовши з полону, женився на моїй мамі Марії Репелі і цієї великої родини. Два брати дідуся Петра виїхали ще до війни в Америку, і один став парафіяльним священником, а другий – монахом і був архімандритом. А третій брат дякував вже в селі. Тяжке життя було, переселення в 45-му році, але ми попали в село Терновиця, можливо, хтось з вас знає. Це був осередок підпільної церкви на той час тут, на Західній Україні. Я мав можливість спілкуватися з визначними отцями в підпіллі. Отець Зиновій Киселевський, отець Петро Голейко, отець Микола Йосиф Волосянко, отець Андрій Кияк, отець Павло Василів і багато інших. І вони відправляли службу Божу як в храмі, а потім і в нашій вдома, мої мама і батька, а пізніше в Франківську на квартирі, коли я переїхав вже жити в Франківськ. І вони виховували в нас з гімостю ту велику віру і до Бога, і справедливість, і добре християнське життя. В 75-му році я познайомився з отцем Василем Семенюком, теперішнім митрополитом. І ми, дімось була в братстві, і я попри неї ходив, водив її, бо то треба по ночах було. І отець придивився до мене, і були, коли ми були в підпіллі в Зарваниці, в лісі, підійшов і питає, чи ти не хочеш іти в підпільну семінарію. Але треба було дозволу, згоди, їмості. І вона дала згоду, і я відтоді попав у групу отця Василя Семенюка, де нас було 5
підпільник. Один потім відійшов трохи, але потім пізніше вернувся. А 1 березня владика покійний Михаїл Сабрига знайшли мене парохом і деканом до Бучача Бучацького деканату. І я, дякувати Богу, через 3 місяці буде 27 років, як я у Бучачі. Я чесно собі не являю життя зараз без Бучача, бо в своєму житті ми найдовше жили в Бучачі. Я навіть в рідному селі стільки не жив, як я жив тут у Бучачі. Кожна стежка, кожна хата, все ми пройшли це ногами. Ми почали з того, що ходили за Равницькою іконою від хати до хати, від квартири до квартири. 2 роки, день в день. Ви вам маєте всі пам'ятати. Мені говорили, для чого ти це робиш? Але ми знали, ми хотіли згуртувати людей. Тут трошки було поділено. Не було такої любові, але це за 2 роки людей згуртувало, бо в кожній хаті була молитва, був молебень, був акафіст, були пісні, було все, і люди розуміли, що любов і злагода краще, ніж сварка або щось інше. Організували найперше Матері Божої братство Василі Великого було, а організували згромадження Матері Божої невставної помочі. Потім матері в молитві, УМХ і діти Марії. Це що плід праці і труду маємості. Вона тим переважно займалася. Із нашої УМХ вийшли багато гідних людей. Багато молоді, яка є зараз вже доросла, і діти вийшли через, пройшли через церкву Святої Покрови, і вони є гідними дітьми, і де би ми не були, де б ми не йшли, всі вітаються, і ми вважаємо, що ці діти гідні похвали. З УМХ вийшов священник отець Миколай Петро Козицький. Вийшов отець до Божедар Цвірінко, він, правда, з Озер'ян, але він був у УМХ, а зараз він в чині францисканин, і зараз він в Ізраїлі, там, в монастирі. Також висвітився отець Михайло Крамар, і він в Києві, хоч він попав потім вже в іншу парафію, але він був в нашому згромадженні. І його старший брат Володимир планує в скорому часі також висвятитися на священника. Він кінчив семінарію Берзовиці, перепрошую. Також маємо 2 семінаристів з нашої парафії. Це Назар Кацан і Олексій Стронський. І то є для нашої парафії, це є велике, дуже багато. Сестра, їхня сестра вийшла заміж за отця, в нас зараз є їмость. Ми почали будувати проборство. Разом всім з цілею громадою, бо де є церква, де є храм, там має бути будинок, щоб було житло для священника. Потім ми почали в церкві, ми практично перебрали церкву наново. Я бо від багатьох чую, не таких, що приїжджають тут, що були раніше, і тепер, що ви кажете, з церкви зробили ляльку. Це все ваша заслуга, це ваші кошти, ваша праця, ваші молитви. Я би хотів сьогодні щиро подякувати нашим найближчим, найбільшим жертводавцям. Це пану Роману Маліновському,
який подарував нам свою дружину Марію, подарував нам прекрасний катехетичний клас. Хотів подякувати нашому теперішньому меру Віталію. Я ще його батько дуже багато поміг при будівництві приборства, а пан Віталій допомагав нам тут в церкві. І він завжди, я тішуся і радий, коли побачу, що він стоїть тут напереді і тримає хрест чи патерицю. Так само його попередник Михайлів також ходив до нашої церкви. Хочу подякувати пану Івану Панькушу, він постійно нам допомагає. Помагає і допомагав від початку, ще був тут, на іншій території, і не забуває за церкву. Також допомагав нам Василь Бабала, нам зробив вхідні двері. Ми зробили іконостас. Це найбільша вартість, яку ми робили в церкві, це копія іконостасу. Дуже довго ми з Ємостю об'їздили всі інстанції, добувалися, щоб вернули нам наші речі. Але іконостас, царські ворота взагалі нам навіть не показали, а діаконські двері дали нам, і вони всякі ці нами хочуть збирати назад, але то є рішення обласної ради, і вони, напевно, що так лишаться в нас церкві. І ми хотіли їх поставити в дію, в роботу, але вони нам категорично заборонили. І ми зробили копію цих, хто зробили дуже багато. Ми півницю зробили, підвал. О, я не буду все перечисляти. Це все завдяки вам, вашій праці, вашим то. Я не хочу також згадати наших старших братів, які покійні відійшли. Це Зиновій, Олексій, Роман, скарбниця Марія Леськів, старша сестриця Мирослава Керницька, і багато тих, які вже зараз не можуть прийти до церкви. І хочу подякувати новій сестриці Лесі Кацан, Ірині Головецькій, її діти Оксана і Андрій з Франції допомагають і на дітей-сиріт, і воїнам АТО. Хочу сестриці подякувати Оля Юрчик, Оля Лотоцька, і я, Марія Васильівна, багато я не хотів називати імена, бо я боюся, що я когось не забув. Слободян це найбільше. Він найбільше був тут в церкві, він був мотором тих всіх робіт, які тут є. Я вже йому говорив, що може вже не треба більше все робити. Він каже, ні, ще це зробимо і тоді вже будемо робити. Я тішуся нашою вівтарною дружиною, бачив сьогодні, скільки тих хлопців, які біля престолу прислуговують, вони є чемні, слухняні. І з них будуть добрі християни, будуть добрі, будуть чоловіки. Хочу подякувати моєму ровеснику Василю Петровичу, диригенту хору. Він від початку диригував хор. Хочу подякувати Михайлу Мельничку, 40 років, бо я чув голос, що він є тут. Він служив в церкві, але потім казав, що вже тяжко добиратися, і його замінив наш молодий дяк Павло Кавецький, вже не такий молодий, але як був. А зараз керує хором його дружина, Василя Петровича дочка Оксана. Кого я ще забув? Тішуся, що Роман нині прийшов до нас, до церкви, який виріс в нашій церкві. Всім вам, дорогі брати і сестри в Христі, щиро, щиро від серця, всієї душі, дякую вам. Мені, я розплакався, не міг почати службу,
як я побачив, скільки вас сьогодні прийшло, щоб мені подякувати, чи не знаю, чи мені, чи я може, когось за тих 27 років скривдив, то я щиро перепрошую, простіть мені, якщо не так було. А вам я бажаю всього найкращого, бажаю найперше Божого благословення, бажаю вам взаємної любові, поваги, віри, твердої віри і успіху в вашому житті, щоб ваші діти були радістю для вас, росли, проростали, щоб тішилися ви дітьми і щоб наша церква процвітала, щоб не була вона закрита, щоб завжди були тут молодь, були люди, і щоб служилися літургія. І нехай Господь Бог благословить всіх вас, Матір Божа, Свята Покрова, візьме вас під свій покров і нехай сотворить вам всім многая і благая літа.